Чернігів стає містом фонтанів. Нагадаємо, що з середини серпня в парку навпроти мегацентру розпочали реконструкцію старого фонтану. На його місці мають побудувати новий світомузичний. Терміни були дуже стислі, адже перед будівельниками стояло завдання закінчити будівництво до Дня міста. В реконструкції задіяні дві підрядні організації, проте будівництво ще триває. Уложено бетона около 150 кубов нового, розрушено старого 30 кубов, основання було дуже прочне, убрали, вивезли, около 12 тонн арматури, уложити треба фемочки 700 квадратних метрів, граніта, обліцювати гранітом около 100 квадратних метрів. Чернігівці чекають на відкриття та сподіваються, що фонтан буде відкрито вчасно. Ну, там вроді закінчується, а там от пройдіться, там хлопці молоді стараються, мабуть, вміють. Ну, щось сумніваюся. Хотілося б, тому що такий був літом великий перерив. Хотілося б, щоб успіли, щоб вже праздник зустріти так в повній красоті. Будем надеяться, що там уже ми пройшли практично там все, вони там уже вроде підділили, а тут я не знаю. Ну, говорять, 30 чоловік же працює. Тобто можуть і встигнути. Ну, надіємося, пусть роблять. Ми будемо тільки раді. Навіть якщо не встигають, пускай краще роблять краще, але довше, ніж швидко і гню міста, а потім все розвалиться. Аби встигнути, будівельники працюють і вдень, і вночі. Наразі процес реконструкції вже вийшов на фінішну пряму. За словами головного інженера, будівництво фонтану мають завершити у визначені строки. І вже 24 вересня чернігівці стануть свідками відкриття нового світомузичного фонтану.